часу неперевершений класик української літератури Іван Франко так написав про ці унікальні за енергетикою місця, які знаходяться біля села Урич Сколівського району, що на Львівщині. В лісистих проваллях, величезних камінних бовдах якісь дивні віки, якась старина, дивна, запропавша культура записала твердими і глибокими буквами свої сліди. Як відомо, Іван Франко в студентському віці в 1884 році організовував сюди мандрівку студентів. Ось, і він дуже багато описує завдяки цьому про побут місцевих мешканців, уричан, і не тільки, а й населення Сколівщини. Ну і тут легенди оповідають, що він умивав очі в джерелах і оздоровився. У рамках престуру стежками Івана Франка, присвяченому 100-річчю від дня смерті великого каменяря, нам пощастило побувати у цьому дивовижному місці. Потрапивши на територію цього державного історико-культурного заповідника, дізналися. Тустань є пам'яткою природи та археологією національного значення, яка не має аналогів у Європі. Це місце, де історію можна повернути назад та стати частиною культури українського середньовіччя. Неповторність Тустані полягає не лише у її природних особливостях, хоча скеля сама по собі вражає. Унікальність Тустані полягає ще й у можливості точного на 90% відтворення дерев'яної забудови, що існувала на скелях. Річ у тім, що будівничі, споруджуючи неприступну дерев'яну фортецю на скелях, довбали в камені пази для закріплення дерев'яних конструкцій. Дерева давно немає, а сліди в камені збереглися. Місто-фортецю Тустань творить комплекс скель, камінь, острий камінь, мала скеля, жолоб та скелі, які прилягають до хребта Воронового. Щороку під урицькими скелями середньовіччя оживає наповну. Його повертають учасники фестивалю «Тустань». Протягом кількох днів у Тустані відтворюють життя Древнього Граду таким, як воно було тоді, у всіх його проявах – від ремесел до розваг. Особливу увагу на кожному фесті присвячують і військовій справі. Десятки реконструкторів відновлюють баталії воїнів, русичів із ворогами на очах у гостей Тустані. З точністю, якій позаздрить будь-який фільм. Дослідження фортеці Тустань розпочалося у 1971 році під проводом художника та археолога Михайла Рожка. Саме завдяки його роботам можна уявити, як виглядала руська твердиня. Щоправда, у Тустані залишилося ще чимало нерозгаданих таємниць. Відкрити їх можете і ви, завітавши у Тустань. Аргументів на користь такого рішення більш ніж достатньо, вважають сучасні хранителі цієї древньої цитаделі на нашій святій землі. Тустань вважається унікальною пам'яткою, аналогів якої немає в Європі та світі. Тому таку пам'ятку ви не знайдете, де би природня скеля була поєднана із деревом. Плюс ще один аргумент – тут хороша природа, легко дихається. І тут ви відчуєте якусь таку атмосферу середньовіччя, особливо, коли приїдете на фестиваль у серпні. Крім того, можна відчути дух середньовіччя, прийшовши в музей і побачивши ті речі, котрими користувалися мешканці фортеці в період 9-13 століття пізнішого часу. Це кераміка, дерево тощо. А як фортифікаційна споруда, чому вчить кожного з нас Тустань? Ну, вона вчить, напевно, любити ту землю, на котрій ти народився, захищати її, обороняти від цього лихого, чужого нам. Ну і цінувати, напевно, те, що ми маємо, бо гарне і аналогів немає.